Подвійний напад у Суворовському районі Одеси. Чоловік зайшов до одного з гаражних кооперативів, вдарив 65-річного охоронця цеглою по голові та ножем у серце. Опісля пішов до гаражів на сусідній вулиці і накинувся на іншого охоронця. 60-річний чоловік вчасно зреагував на напад, хоча й встиг зазнати несмертельного поранення у шию. Майже водночас до поліції надійшли два повідомлення – від перехожих, які випадково виявили тіло першої жертви, та представників охоронної фірми, які зреагували на сигнал тривожної кнопки. Поліцейські на місці затримали нападника. Він своєї провини не заперечує. У тому, що сталося, 30-річний житель Біляївки звинувачує наркотики, які, зі слів чоловіка, він вживав напередодні. В ході роботи слідчо-оперативної групи на місці події було зібрано достатньо доказів, які дають підстави обґрунтовано підозрювати до вчинення даних тяжких злочинів 30-річного мешканця Біляївського району. В даний час вказану особу повідомлено по підозру у вбивстві та замаху на умисне вбивство.